Керівник апарату Вінницького окружного адміністративного суду показує приклад підлеглим, кидає гривні і пригощається солоденьким. Сьогодні тут збирають гроші для стрижарського будинку-інтернату. Наші працівники хочуть цією акцією проявити просто свою доброту і небайдужість до цієї проблеми, напевно, суспільної, да? Тому що суспільство мало приділяє уваги саме дитячим будинкам. Кожна дитина хоче мати батька, мати, і ми якби хоча б таким моментом хочемо донести і допомогти діткам зібрати кошти благодійні. Тортики, буханці, пиріжки, заварні, цукерки у вигляді фруктів. Все це справа рук працівників суду, кажуть служителям Феміди, сердечності не бракує. Тож благодійну акцію назвали «Добро починається з тебе». Дуже смачно. Дуже гарна ідея. Вчора, сьогодні усі працівники стояли біля кухонних плит і готували оці надзвичайно смачні шедеври. Шедеври купували як відвідувачі, так і самі кулінари давали хто скільки міг. За виручені гроші куплять дітям одяг. Це взуття, чоботи, туфлі, тапочки, спортивне взуття по 150 пар, одяг, кутерки, пальто зимове, світер, штани. Це весь список, да, Стрижарського дитячого будинку-інтернату, що вони потребують. Це не перша допомога працівників окружного адміністративного Стрижарському будинку-інтернату. Щороку на свято Миколая судді навідуються до дітей з подарунками. Цього разу вперше вирішили це зробити ще й на Хеллоуін. Олена Гук, Ірина Камоян, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».